Першим об'єктом, на який з перевіркою завітав головний пенітенціарник держави, став Сарненський районний підрозділ кримінально-виконавчої інспекції. Донедавна її співробітникам, які опікуються сотнями засуджених, доводилося працювати в аварійному приміщенні. Нещодавно вони переїхали, хоч і в невеличкий, проте, як самі кажуть, затишний і комфортний офіс. В минулому році ми зробили капітальний ремонт тут. Поміняли вікна, двері, ну все, що могли, що було в наших силах. Проведену роботу Олександр Лисіцьков оцінює позитивно. Публіка, коли приходить і бачить, що це не сарай, так, а нормальне приміщення, і тут співробітники доброжелательно відносяться. Звісно, процес йде. Он сложний процес перевоспитання. Із Сарн головний пенітенціарник їде інспектувати Полицьку виправну колонію, що у Володимирецькому районі. Перед входом заглядає в магазин, де можуть зробити покупки ті, хто приїжджає відвідувати засуджених. Начальник колонії пишається, хліб тут продають власної випічки. 700 грам булка хліба у нас. Продавець твердить, покупців тут не бракує. Ціни тут нижчі. Взагалі, де магазина тут нижче ціни. Із магазину до місць відпочинку. Адміністрація колонії демонструє, в яких умовах проходять коротко та довготривалі побачення. Дитяча площадочка для дітей, щоб діти собі спокійно відпочивати. Маємо дві альтаночки для засуджених. Вже всередині Олександру Лисіцькову показують санвузли і кухню. Умови то нормальні, я не скажу, що щось погано. От. Так як порівняно, як я вже їжу довго, то краще. Що стосується спалень для довготривалих побачень, а їх в установі близько півтора десятка, то це, кажуть працівники, найяскравіші місця в колонії. А це місце не таке яскраве, проте для життя колонії дуже необхідне. Це цех по виробництву бруківки. Тут щодня працюють десятки засуджених. Враховуючи постійну необхідність утримання належних умов спецконтингенту, відносно комунально-побутових умов тримання їхніх, нам необхідно мати додаткові кошти. Додаткові кошти можна отримати за рахунок спецфонду, який формується завдяки виробничій діяльності. Загалом на території установи три великих цехи та чимало невеликих майстерень. Засуджені виробляють десятки видів різноманітної продукції – від мангалів, огорож, альтанок до спецодягу та взуття. Більшість виробів засуджені Полицької виправної колонії роблять під замовлення і реалізується вона в основному у межах Рівненської області. Проте вироби з каменю та дерева експортуються ще й на Литву, Бельгію та Польщу. Представники влади запевняють, попит на таку продукцію високий. Це і дозволяє облаштовувати для засуджених нормальні умови перебування. Цінова політика значно вигідніша на сьогодні цієї продукції, яка виробляється засудженими. І хочу сказати, що за 8 місяців план по виготовленню продукції установами виконання покарання виконаний на 115% по області. І реалізація цієї продукції виконана за 8 місяців на 116%. Окрім виробництва, головному пенітенціарнику показують їдальню, медичну частину та вечірню школу. Критики від високопосадовця не чути. Проте у підсумку найвищого балу Олександр Лисіцьков Полицькій виправній колонії таки не ставить. Каже, що прагнули до кращого. 4 з плюсом можна поставити. Тобто це неплохо. Є недоработки, є недочети. Є над чим працювати. Ми це бачимо, знаємо. Але ми бачимо і процес той, який позволяє нам з уверенністю вже утверждати, що робота почата, робота проводиться планово. І є доволі такі положительні результати. Насамкінець у Полицькій виправній колонії освячують місце під будівництво храму на честь святого Пантелеймона. Для майже 800 засуджених, які відбувають покарання в установі, він в майбутньому замінить невелику молитовну кімнату. Іван Мачук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».